Катерина та Єлизавета ритмічно намотують кола по ґрунтовій стежці. Легкий підйом і знову різкий спуск. Так щодня вони долають понад 7 кілометрів, а іноді і до 20. Для непідготовленої людини такі цифри недосяжні. Втім, для дівчат це тільки розминка. Кажуть, бігати звикли у будь-яких умовах. Ми якби давно вже планували тренуватися в такий період, коли не потрібен стадіон, не потрібні шиповки. І карантин, він прям навіть нам допомог знайти це місце, щоб тренуватися по горкам, тренуватися по ґрунту. І нам це більш полезно для ног тренуватися по такої поверхності, ніж асфальт. Простора галявина – найкраще місце для розминки і фізичних вправ. Під керівництвом тренера юні легкоатлетки роблять спеціальні бігові вправи. Хоча біг нерівною місцевістю має свої складнощі, до неї треба прилаштуватися, зізнається 15-річна Єлизавета. Спочатку мені було тяжеловато тут, тому що горки непривично. Я раніше бігала на стадіоні, тільки там ровно, по дорожці, м'яко. Тут спочатку ми біжимо по асфальту, а потім забігаємо сюди по горкам. Ми вже тут бігаємо 2 місяці, тому вже звично і добре тут. І становимося сильніше, виносливіше. Ось так за тиждень спортсменки набігають майже 130 кілометрів. Базові роботи, об'єм тренувальний, біговий, його можна набігати і на місці, і по ґрунту, і навіть, може бути, по ґрунту краще, тому що немає такої нагрузки на опорно-двигательний апарат, на зв'язки, на коліна, і, відповідно, збігаємо в майбутньому травм. Дівчата зізнаються, їм не вистачає атмосфери змагань, суперників і адреналіну. Змагання, якщо і відбудуться найближчим часом, то поки в режимі онлайн. Єдиним виключенням із правил може стати чемпіонат світу серед юніорів у Кенії. Для Катерини це шанс проявити себе. Поки мій чемпіонат світу не відмінили по юніорам, і в мене є к чому ще тримати свою планку, тому що його ніяк не відмінили і не перенесли, тому надіжди на октябрь, сентябрь є, що чемпіонат світу буде, і я настроєна, що в цьому році виконую нормативний чемпіонат світу, виконую мастера спорту, і поки все йде по плану. Дівчата із нетерпінням чекають на післякарантинні змагання. Уряд уже дозволив їх проводити. Щоправда, без глядачів. В'ячеслав Куліш, Андрій Лата, Open News, телеканал відкритий.